Віталія Кабацій – вчитель німецької мови у Мукачівській спеціалізованій школі номер 4 та громадській організації «Німецька молодь Закарпаття». За її плечима вже близько 10 років досвіду викладання іноземної мови у закладах освіти. Нещодавно вона взяла участь в молодіжному форумі «Європа-Латинська Америка», який об'єднав представників німецьких організацій та вчителів з німецької мови з країн Латинської Америки, Східної та Центральної Європи. Відбувалося зібрання у місті Байройт, Німеччина. Мала змогу разом з нашим керівником Юлією Тайц брати участь у цьому форумі. Перший момент, який мене дуже захопив, це те, що завдяки німецькій мові я здобула друзів з іншого континенту. Мені було дуже незвично побачити і почути, що у Латинській Америці теж учать німецьку мову. У таких країнах, як Болівія, Буенос-Айрес, Аргентина є люди, які досить на хорошому рівні спілкуються німецькою мовою. Поділитися досвідом та отримати нові знання – саме такий меседж ніс захід. Метою цього заходу було створити власні проекти, які зможуть у майбутньому об'єднати два континенти. Учасники працювали у командах, що дало змогу попрацювати з колегами не лише з іншої країни, а навіть іншого континенту. У перший день ми мали змогу брати участь у такому воркшопі, який називався «Світове кафе». Ми підходили разом з нашими командами до різних столиків, де могли почути інформацію про роботу різних організацій у Європі та у Латинській Америці. Тобто кожний представляв свою організацію. Такі молодіжні форуми дають змогу розвивати та покращувати своє володіння іноземною мовою. Всі учасники заходу – практикуючі вчителі. На зібранні колеги мали змогу дати один одному цінні поради, що принесуть щось нове в освітній процес у їхніх класах. Коли людина бачить і чує, що роблять інші, це її мотивує рухатись далі. Ми відвідали цей форум не дарма, адже привезли з собою дуже багато ідей і дуже багато проєктів, які ми хочемо у найближчому майбутньому реалізувати. Пані Віталія зазначає, що надзвичайно цінно мати друзів та колег з інших країн, адже розвиток потрібен у кожній професії, тим більше на вчительській ніші. Я сподіваюся, що нашій молоді, нашим учням буде дуже цікаво попрацювати з людьми з інших країн та з іншого континенту. І це дасть змогу теж розширити їхній кругозір. В громадському центрі, де працює пані Віталія, учні вивчають іноземні мови за допомогою ігор та інноваційних методик. Тут створюють всі умови, аби заохотити молодь до навчання. Ми вивчаємо німецьку за ігровою методикою, багато читаємо, багато пишемо, багато граємо, дивимося фільми на німецькій і переводимо їх, слухаємо німецькі діалоги. Мова потрібна для того, щоб багато подорожувати і мати багато можливостей. Мені дуже подобається ця платформа, тому що ми тут можемо навчитися різні мови, ми тут і граємо в різні ігри, дивимося багато різних фільмів, ми спілкуємося на різні теми. Нам потрібно знати дуже багато різних мов, тому що від цього буде залежати наша подальша робота. З форуму пані Віталія з командою приїхали натхненні і вже розповідають про проєкти, які планують реалізувати найближчим часом. Хочу анонсувати всім, що наш навчальний центр, ми виграли проєкт, у якому будемо ставити виставу на тему графи Шенборни. Ми будемо готуватися активно до цього. Наша молодь, учні наші, будуть відчувати себе справжніми акторами. Це на історичну тематику про життя та діяльність графів Шенборнів на нашій срібній землі. Та буде цікаво всім. І виставу подивитися на німецькій мові. Я думаю, кожний із батьків прийде з гордо піднятою головою подивитися на своїх дітей.
Вчитель – це людина, яка сіє у своїх учнях зернинку освіченості та знання. Щоденно працює, аби учні отримали необхідний багаж навичок та умінь. Працюють, аби зробити з дітей хороших та перспективних особистостей. Адже за вчителем судять про учнів, по учням дізнаються про вчителів. Я хочу привітати усіх своїх колег із нашим професійним святом. І я недавно вичитала такий вислів, мені він дуже сподобався. Кажуть, що навчити інших треба мати більше розуму, аніж навчитися самому. Дуже важко зараз вмотивувати дітей, знайти той ключик до їхнього серця. Треба в першу чергу зацікавити їх, і я бажаю своїм колегам, аби вони могли реалізувати усі свої ідеї у своїй роботі, витримки нам усім, бажання працювати і любити свою справу та любити людей, які є біля тебе. Дітей потрібно любити, з якими працюєш. І коли бачить вчитель, що його робота приносить плоди, це найбільший подарунок. Тому з нагоди Дня працівників освіти вітаємо усіх причетних. День вчителя – свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей. Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія. Бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною та розвиненою, а українців – гідними, розумними, навченими, людяними. Дякуємо вам за вашу чесну, важку працю, за цей неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем, з днем вчителя.